цим закладом ми вже якби давно знайомі, і це вже ця співпраця вже триває. Просто вона не була така дуже публічною, офіційною і так далі. Сьогодні ми вирішили це скріпити документально і максимально розширити цю співпрацю. Нам важливо, щоб дітки з інтернату бачили себе такими ж самими дітками, які в нас в академії навчаються, такими ж самими футболістами, які там грають за молодіжні професійні команди, що вони такі ж самі, вони просто особливі, вони трошки інші, але вони такі самі дітки, яких ми всі дуже любимо, яким ми хочемо допомагати, яких ми хочемо завжди раді бачити у нас. Ми домовилися, що з якоюсь певною періодичністю вони будуть до нас приїжджати. Це вперше в нас така співпраця з таким клубом і взагалі, що наші хлопці вийшли в соціум. Для нас це велика подія, для наших хлопців велика подія, тому що почнуть їх вчити, навчати і розвивати їхні спортивні навички, почнуть допомагати їхній командному духові, щоб розвивався в них, а також, щоб вони були більш цілеспрямовані і впевнені. Ну, надіюся, що нам це все вдасться. Я найперше хочу подякувати керівництву і всій команді футбольної академії «Рух» за те, що ви реально створюєте безбар'єрність, яка стала вже, на жаль, нормою життя, так, через певні обставини, які ми розуміємо. І це дуже важливо створювати для кожної людини, для кожного українця інклюзивний простір. А це є комфортні і безпечні умови перебування і прийняття іншості, іншими людьми. Нас сьогодні прийняли не як інших, а як рівних. І за це дуже дякуємо. І от це поїхати в ці класи грати в футбол тут. Як тобі академія руху? Сподобалось? Так. Що найбільше сподобалось? Ну, футбол грати. Мені академія сподобалась. І сподобалось те, що тут я буду футбол грати, буду любити те, що ви для нас робите все добре, наше серце і того стадіону, і робите для нас все. Можна приїжджати, будемо приїжджати і до вас, ми з вами спілкуватися, будемо з вами якусь... Тренуватися, спілкуватися. Спілкуватися всіма вами. Ми завжди будемо на стороні тих людей, яким життя кидає виклик. Тому сьогодні ми справді спільно з ними прийняли цей виклик і переконані, що ми з ним впораємося з цим викликом і ми зможемо допомогти діткам з роздільського інтернату пройти якби таку реінтеграцію, адаптацію в суспільстві і ми допоможемо їм по-іншому подивитися на світ, який їх оточує, на світ довкола них, і ми зможемо свою маленьку лепту, свою дещицю внести в їхню взагалі соціальну адаптацію в житті, щоб вони могли себе знайти в житті, побачили нові горизонти і побачили перед собою нові цілі, до яких треба прагнути в житті.